Вітаю вас на передачі «Затишна оселя». Щоб оновити спальню, не треба змінювати інтер'єр. Варто лише придбати новий комплект постільної білизни. Мушу вам сказати, що я просто в захваті від цих об'ємних, майже живих квітів. Це новинка – постільна білизна «Лілії 3D». І вже зовсім скоро я розповім вам про чудовий подарунок від передачі «Затишна оселя». А поки що давайте згадаємо, на що ми в першу чергу звертаємо увагу при виборі білизни. Звісно, це дизайн. Постільна білизна «Лілії» створена з фантастичним 3D-ефектом. Об'ємні квіти на зеленому фоні створюють ілюзію справжнього французького саду просто на вашому ліжку. Дизайн справді заворожує. Але давайте поговоримо про не менш важливий аспект – це якість. Ця білизна виготовляється з неймовірно зносостійкого мікросатину. Запевняю вас, що малюнок та насиченість кольорів збережуться навіть при частому пранні. Кожна ниточка цієї тканини складається з мікроволокон. А вони, як відомо, відмінно поглинають вологу і так само швидко висихаються. А ще знаєте, така постіль майже не мнеться. Отже, зранку вона буде виглядати так само ефектно, ніби ви щойно її застелили. Для комфортного сну дуже важливо, щоб матеріал добре пропускав повітря, з чим мікросатин справляється на відмінно. А яка білизна приємна на дотик? Хочеться просто загорнутися в неї. А якщо ви доторкнетеся до півковдри, то відчуєте цю фантастичну гладкість, яка, до речі, буде радувати вас довгий час, тому що мікросатин не деформується і на ньому не з'являються неприємні катушки. Лілії 3D – це постільна білизна, яка поєднала в собі якість і витончену красу. Розміри постільної білизни Лілії 3D євростандарту. Дві наволочки 50 на 70 см, півковдра 200 на 220 см та простирадло 220 на 240 см. Яскравий 3D-дизайн постільної білизни Лілії оновить вашу спальню та ліжко. А відмінна якість білизни забезпечить вам комфорт під час сну. Завдяки легкості та повітряності ніжного матеріалу ви не будете зайвий раз прокидатися, а будете міцно спати всю ніч. До речі, мушу вам сказати, комплект постільної білизни – це один з найпопулярніших подарунків на весілля. А ще на новосілля, ювілеї та інші сімейні свята. І зверніть увагу на стильну святкову упаковку постільної білизни «Лілії 3D». Яка вона нарядна! А спеціально для вас передача «Затишна оселя» підготувала сюрприз. Ніжний і витончений браслет зі стразами. Мушу вам сказати, що кількість браслетів обмежена. Тому замовляйте комплект білизни «Лілії 3D» просто зараз, щоб отримати ваш подарунок від «Затишної оселі». В ліжку ми проводимо майже третину життя. І ваше спальне місце має бути осередком краси і комфорту. Замовляйте чудові 3D «Лілії» – постільну білизну ексклюзивного дизайну та якості. Дозвольте собі справжню розкіш за приємною ціною. Це передача «Затишна оселя», в якій ми пропонуємо вам найпопулярніші товари для дому і робимо найвигідніші пропозиції. Ви тільки подивіться на ці сонячні ромашки. Вони ніби так і мріють потрапити до вашого ліжка. А цей чудовий 3D-об'єм зробить будь-яку спальню неперевершеною. А ще дочекайтеся нашої чудової пропозиції від «Затишної оселі» трохи згодом. Ви тільки подивіться на ці палкі жовто-гарячі кольори. Скільки енергії та життя вони дарують. Маючи таку постільну білизну, ви завжди будете відпочивати в комфорті. Постільна білизна ромашки з 3D-ефектом зачарує вас своєю красою та перш за все якістю. А знаєте що? Ці чудові квіти будуть такі ж яскраві навіть після частого прання. Тому що мікросатин, з якого виготовлено наш комплект, має чудову зносостійкість і неймовірно довго зберігає яскравість фарб. Ви будете відчувати суцільне задоволення від кожного дотику. Тканина дуже м'яка, ніжна і гладенька. А знаєте, ці яскраві кольори і 3D-ефект створюють враження, ніби ви справді у касті.
Безумовно, постільна білизна ромашки 3D – це стильне доповнення до будь-якої спальні. Але погодьтеся, що постіль має ще бути гарної якості, адже це річ, на якій ви спите кожного дня. І будьте певні, що якість цієї білизни забезпечить вам дійсно спокій і міцний сон. Тому що мікросатин чудово пропускає повітря, відмінно поглинає вологу і дуже швидко сохне. А ще він майже не зминається. А для вас це означає менше клопотів з прасуванням і ошатний вигляд постілі щодня. І знову ж таки, матеріал такий приємний на дотик, я просто ним насолоджуюсь. Розміри постільної білизни ромашки 3D євростандарту – дві наволочки 50 на 70 см, півковдра 200 на 220 см та простирадло 220 на 240 см. Крім того, що ви можете придбати білизну ромашки 3D для себе, ви ще можете зробити чудовий подарунок вашим близьким. Доречний та завжди потрібний. До того ж, упаковка постільної білизни ніби створена для подарунку. Отже, передача «Затишне оселя» в свою чергу потішить вас подарунком. Тому що зараз при замовленні постільної білизни ромашки 3D ви отримаєте розкішний браслет зі стразами. Витончений браслет, який підкреслить ваш смак і жіночність. Не відмовляйте собі у комфорті. Замовляйте постільну білизну ромашки 3D за приємною ціною і отримуйте подарунок від затишної оселі. Дивіться нові випуски затишної оселі з найкращими пропозиціями, акціями і подарунками. На вас чекає багато новенького.